Одразу після теракту в Ніці кількість придбаних квитків на рейси до Франції скоротилася на 20%. Відтоді показники повернулися до норми, кажуть у центральному офісі з туризму в Парижі. Але надолужити втрати важко. Наприкінці червня обсяги купівлі квитків були переважно позитивні. Якби не Ніцца, я би прогнозував успішну осінь. Проте після Ніцци резервувати квитки різко припинили. Насправді туризм у Франції почав потерпати ще раніше, передусім через паризькі теракти 19 листопада минулого року, коли загинули 133 людей. Ті туристи, які все-таки приїхали до Франції, не виказують страху. Ми стривожені, але не боїмося приїжджати сюди. Знаєте, ми живемо у Нью-Йорку, а такі речі трапляються скрізь. Треба залишатися людьми. Можливо, через попередні теракти ситуація з безпекою тепер краща. Не знаю. Я покладаюся на Бога. Для нас це не проблема. Франція – одна з найпопулярніших цілей мандрівників у світі. Прибутки від туризму становлять 9% ВВП країни. Тож для держави, яка і без того страждає через слабку внутрішню кон'юнктуру, спад туризму – неприпустима втрата.